України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Терор майже щодня. На прифронтових територіях Криворізького району люди практично живуть у підвалах. За комфорт розраховуємось своїм здоров'ям та забрудненням екології. 22 вересня у світі відзначають День відмови від автомобілів, щоб акцентувати увагу людства на проблемах, що наносять планеті використання транспортних засобів. Випалювати траву та опале листя заборонено. За підпал сухостою можна загуркотіти за грати аж до довічного ув'язнення. Про це та інше більш детально. Знов під ворожим вогнем. Великомихайлівська громада Синельниківського району, як і інші території, що межують із зоною бойових дій, потерпає від російських обстрілів. Сьогодні внаслідок атаки армії-агресора постраждала 70-річна жінка. Її доправили до однієї з лікарень Дніпра. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Рятувальники та поліція встановлюють масштаби руйнувань та завдані збитки. Кожного дня, як на пороховій бочці, і жителі Криворіжжя. Під прицілом громади, що межують з Херсонщиною. Спочатку повномасштабного російського вторгнення у районі через ворожі снаряди загинули 22 людини, ще 60 отримали поранення. Російські окупанти обстрілюють прикордонні території практично щодня. Гатять по військовій інфраструктурі – школах, лікарнях, житлових будинках. Найбільше потерпає Зеленодольська громада. Місцеві змушені не тільки ночувати у підвалах, а й днювати. Через успіхи наших військових на Херсонському напрямку нині інтенсивність обстрілів зменшилася, але небезпека все ще є. Як живуть люди у прифронтових громадах? Далі у сюжеті. Коли йдуть обстріли, житлом для жителів Мар'їнського стає погріб. Укриття місцеві почали облаштовувати ще на початку березня. І відтоді ледь не щодня під землею. З початку війни в селі загинуло троє мешканців. Поначалу, як це тут навіть було, і їли тут у березні місяці. І за те, що такий обстріл був, тільки хватало перебіжками їсти собі приготувати. Сюди летіло все. І в сусідів тут усе побите. Наша вулиця дуже побита. У всіх сусідів теж ось 23 числа ми взагалі думали, і не виживемо. Думали, що і хата, шифер почав лупатися, а це у сусідів горів сарай, сінник горів, а ми думали, що в нас хата горить. Під час одного з останніх ворожих обстрілів села горів сарай у пана Олега. Ось так зараз виглядає його обійстя. Замість городини на землі снаряди. Будинок понівечений, а теплиця знищена. Гатили, згадує чоловік, протягом кількох годин. Вибіг, почав тушити, чую вистріл оттуда, ну, виход пішов. І я не спів, ну, калітки були відкриті, ви ж бачите, на осколки побиті. Відкрив калітку і якраз воно туди був прильот. І виходить, що ми там це зацепило. В Одесі мені зробили знімки, у мене два осколка в руці, ну і через розрубало. Таких пошкоджених будинків по селу понад сотня. Вони буквально без вікон і дверей, однак і без повної хати людей. Ще 12 осель знищені вщент. Тому через постійні обстріли та страх зими місцеві виїжджають. Хто залишився, гуртуються. Намагаємось виходити з цієї ситуації. Даємо брезент, плівку, щоб оббивали. Але на сьогоднішній день люди дуже стурбовані тим, що підходить зима, і треба вирішувати питання вікон, скла, шиферу для того, щоб люди могли проживати. Після успіхів наших військових на Херсонському напрямку та відсунення лінії фронту від Криворізького району інтенсивність обстрілів зменшилась. До прифронтових громад вже не дістають гради, що найбільш руйнівні. Тому в населених пунктах повним ходом готуються до опалювального сезону. Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С-300, їхні «Іскандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, гради наразі майже немає. На початок жовтня, 15 жовтня, буде, якщо не буде ніяких подарунків від рашистів, то все буде своєчасно включено і буде все працювати. Де громади на альтернативних видах опалення, пілета чи електроопалення, також все підготовлено. Повному обсязі. Росіяни безперервно тероризують мирне населення Криворізького району. Найбільше страждає Зеленодольська громада, яка найближче до передової. Тож місцеві вже на зубок знають, де град, а де смерч. Град трошки він діаметрі менший, ну і по металу він не такий. Це ураган більше всього. Тут одна ось, там метрів через 72 теж ще є одна така сама.
Приїжджали до нас міньори, подивилися, сказали, що вона пуста, що можна витягувати, ну тільки хто ж її буде витягувати і чим її витягувати. Та попри постійний страх та тривогу, люди вірять у перемогу. Головне, кажуть місцеві, аби були живі, а зруйноване разом відбудують. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Не лише ворожі кулі вкладають наших військових на лікарняне ліжко. Ще одна небезпека, що загрожує їм на передовій – інфекційні захворювання. Медики кажуть, надання пораненим допомоги на полі бою підвищує ризик зараження крові, а неможливість лікувати, як годиться, хронічні недуги призводить до їхнього загострення. Я виїхав з Іспанії 24 числа, якраз до Франції доїжджав, то Аризона каже, у нас війна почалася. Все, я машину оставив там, де зміг, і волонтери, поляки допомогли, такі колеги, як я, дальнобойщики, пересадили в Германії, потім в Польщі, потім волонтери в місті на границю мене. Вже через кілька днів Михайло був в Україні у військкоматі, бо чоловік мав бойовий досвід ще з 2014-го. Цього разу спершу боронив Харківщину, потім його підрозділ передислокували на Донецький напрямок. В Донецькій області зараз під Нью-Йорком ми знаходимося, там, ну так, відносительно, спокійно. Авдіївський напрямок, Харківський – це що, Ізюм, там ті всі окружаючі села. Військовий зізнається, й досі би був разом з побратимами, аби не підвело здоров'я. Все через хронічне захворювання печінки. Півроку у бліндажах та окопах, фізична виснаженість та неможливість дотримуватись рекомендацій лікарів призвели до загострення недуги. На ізнос робили. Харчування не підходяще і без медикаментів. В общем, вже стан погіршився настільки, що вже ускладнення пішли, що їжу не приймав вже організм. Ну, тобто гепатит своє діло діває. У важкому стані захисника госпіталізували до Дніпра. Таких, як Михайло, у лікарні десятки, говорять медики. Хто потрапляє до них з загостренням хронічних хвороб, інші – через зараження крові. Человек другой, который раненый, осколочное ранение, если попадает в сосуды, то это нужно быстро останавливать кровь. У них руки все сбитые от ранений, поэтому они, естественно, инфицируются, потому что там нужна скорость быстро. И, естественно, попадает в раны кровь и все виды инфекций, которые могут быть. И простуды, и пневмонии, и ковид может быть. Сейчас поднял голову, они все же общаются, от этого ж никуда. Інфекції. Ще одна небезпека, що підстерігає наших бійців на передовій. Чимало пацієнтів привозять до них з проявами гепатитів Б, С та отруєннями. Беремо їх на лікування, потім вже їх виписуємо на реабілітацію. Тут рветься бой, вони всі в основному рветься в бой, ніхто не хоче ложиться далі там дообслідуватися, або що, коли вже випишете, вже треба біжати, вже треба їхати. Довго, що знаю, змушує. Всі хлопці ж там залишилися. Ну, треба я як, там же всі залишилися хлопці. Треба туди. Медики кажуть, чимало пацієнтів потребують тривалої реабілітації. Військові ж обіцяють, обов'язково долікуються, але після перемоги. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». 55 тисяч доз Файзера доставили на Дніпропетровщину. Особливість цієї партії – вакцину не потрібно розбавляти фізіологічним розчином. Вона відразу готова до використання. Перед ін'єкцією препарат треба лише розморозити. Це спрощує роботу медичним працівникам, кажуть у МОЗ. І додають, загалом Україна отримала 400 тисяч доз вакцин проти ковід. Їх вже розподілили між областями. Це вже третя партія у межах міжнародної ініціативи «Ковакс». Ще півмільйона доз доставили в Україну наприкінці липня. Другу партію – 100 тисяч до нашої країни – привезли на початку серпня за сприяння ЮНІСЕФ. Зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Така мета української делегації на 77-й сесії Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – це асоціації, що сьогодні викликає Росія. Усі промови світових лідерів починаються з ситуації в Україні та масштабних наслідків, які вже спричинила війна і які
чекають у майбутньому. Такий потужний інтерес політиків різних країн демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед обличчям жахливих загроз з боку агресора. Зазначимо, українська делегація вже має певні результати роботи на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Місія МВФ розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже у жовтні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Урядовець подякував Міжнародному валютному фонду та особисто його керівниці пані Крісталіні Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед нашою країною через російську агресію, та за надання 1 мільярда 400 мільйонів доларів допомоги. В свою чергу, представники МВФ запевнили, фонд залишається непохитним партнером України. Не хоче бути транзитною країною. Фінляндія готує документ, що заборонить в'їзд громадянам Росії. Відповідну заяву на прес-конференції в Нью-Йорку зробив міністр закордонних справ Фінляндії Пекка Хаавісто. За його словами, його країна готує національне рішення, щоб обмежити чи навіть повністю заблокувати проїзд російських туристів через свою територію. Він наголосив, це аморально і неетично, що росіяни продовжують їздити у відпустку до Фінляндії чи інших європейських країн, коли Росія веде війну проти України. Документ поки узгоджують, а російські патріоти вже вишукувалися в чергу на кордоні з Фінляндією. Наразі це єдиний сухопутний коридор, щоб потрапити до ЄС, бо Фінляндія – єдина країна, член Євросоюзу, що межує з Росією і до якої росіяни все ще можуть в'їхати. Через оголошену часткову мобілізацію затор з громадян Росії на кордоні з Фінляндією розтягнувся до кілька десятків кілометрів і щогодини збільшується. Не хоче рятувати росіян від мобілізації і Литва. Прем'єр-міністерка Інгріда Шимоніте заявила, Литва та інші країни не зобов'язані приймати з гуманітарних міркувань громадян РФ, які ще недавно підтримували війну в Україні. Керівниця уряду наголосила, війна розпочалася у 2014 році, а це вторгнення 24 лютого. Тож люди мали достатньо часу, щоб вирішити, яку позицію вони займають. На думку Шимоніте, кожну людину потрібно оцінювати за її заслугами, ризиками, з якими вона стикається, та її позицією. І було б добре, якби вона була послідовною. Прем'єрка сказала, цитую, «Я б не зрозуміла такої ситуації, коли ми пускаємо людей до Литви з гуманітарних міркувань тільки тому, що війна для них була окей, коли ти бачиш її по телевізору, сидячи на дивані. Але стала не окей, коли твій уряд і твій Шойгу запросили тебе вступити до армії та запропонували взяти участь у цій війні своїм фізичним тілом». Кінець цитати. За підпал може світити до довічного ув'язнення. Про це нагадали в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Там зазначили, спалювати опале листя і сухостій заборонено. Порушникам загрожують не тільки великі штрафи, а й навіть кримінальна відповідальність. Екологи кажуть, щороку восени стикаються з паліями. Їхня безвідповідальність не лише призводить до масштабних пожеж в екосистемах, загрожує руйнуванням житловій забудові, але й сильно шкодить довкіллю і здоров'ю людей. При випалюванні сухостою у повітря виділяються токсичні речовини. Це небезпечні сполуки ртуті, свинцю та інших важких металів. Вони викликають загострення хронічних захворювань, алергічні реакції, онкологію. Експерти наголошують, єдиний безпечний метод утилізації сухого листя і трави – компостування. Тож, якщо стали свідком порушення закону, викликайте поліцію. За підпал трави та порушення пожежної безпеки, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, раніше обмежували штрафом від 3 тисяч до 21 тисячі гривень. То цього року під час дії воєнного стану Кримінальним кодексом України умисний підпал сухої рослинності віднесено до диверсії та передбачає покарання від 15 років до довічного ув'язнення. Платити за комфорт своїм здоров'ям. З кожним роком автотранспорт завдає все більшого удару по екології, а відтак і по здоров'ю людей. Майже 80% небезпечних та отруйних речовин-забрудників у повітрі – результат використання автомобілів. І цей показник росте, а з ним і кількість хвороб та смертей. 22 вересня у світі відзначають День відмови від автомобілів. Таким чином, екоактивісти прагнуть привернути увагу до проблеми забруднення повітря. Тож, чи насправді від автомобілів більше шкоди, ніж користі? Давайте розбиратися.
Поїхати на роботу, на зустрічі з друзями, до магазину або ж на відпочинок. Уявити сучасне життя без авто – важко. За статистикою, в сумарності 1,5 місяці в рік ми проводимо в автомобілі. І все б нічого, аби вони лише полегшували нам життя, а не його скорочували. Щоденно у повітрі 200 токсичних сполук. Ці отруйні гази виділяються з двигунів автівок. А якщо їх ще й десятки тисяч, то можна лише уявити, яка величезна токсична бомба ховається у, на перший погляд, невинних і таких необхідних автомобілях. Ситуація з часом тільки погіршується, тому що ростуть міста, більша стає кількість автомобілів. Більше людей має можливість пересуватися, і все це негативно впливає на мегаполіси, такі як Дніпро, великі міста. Наразі вже і невеличкі міста також від цього потерпають. Якби не було транспорту, повітря б стало щонайменш на 50% чистішим, кажуть екологи. А отруйні викиди з автомобілів можуть зберігатися у повітрі до півроку. Відтак люди, як і природа, щоденно перебувають під прицілом небезпечних викидів. Викиди автомобільного транспорту, вони створюють негативну ситуацію, перш за все, для здоров'я мешканців міста. Тому що ці викиди, вони негативно впливають на здоров'я, перш за все, локально. Для людей, які тут ходять по вулицях, живуть на перших поверхах. Тобто це такий сумарний негативний вплив від викидів, таких як, перш за все, це діоксид азоту, НО2, це СО, тобто угарний газ. Надав перевагу здоров'ю, а не комфорту дніпрянин Віктор. Півроку тому він пересів з автомобіля на велосипед. Каже, хоча спочатку до залізного коня було звикнути важкувато, однак вже зараз бачить його суттєві переваги. 4 колеса катають тіло, 2 душу. В умовах центру міста, насиченого руху, так більш екологічно, по-перше, це кайфово, це більш мобільно, це здорово, це зовсім інше відчуття. Ти їдеш на зустріч вітру, і це більш мобільно. Ось ти можеш проїхати через парк або тротуаром, десь злізати куточок. Однак, окрім низки плюсів, велосипед має недоліки. Якщо влітку курсувати двоколісним – саме задоволення, то в негоду проблематично. Недоліки, звичайно, це погода. В дощ, в сніг, коли слизько, звичайно, не поїдеш. І на якусь круту гірочку, наприклад, до планетарія, теж не завжди поїдеш. А от пан Тарас від авто відмовитися ніяк не може. Адже саме від його 4-колісного залежить, чи наповняться полиці супермаркету продуктами. Через це за кермом автомобіля дніпрянин може провести і 12 годин на добу. Я не представляю себе без транспортного средства. Стаж мій составляє більше 15 років, тому відмовитися я не можу. Моя робота напряму зв'язана з доставкою товарів. Поэтому отказаться от транспортного средства я не могу. Ще у 2010 році Україна приєдналася до Женевської угоди, за якою забороняється ввезення, виробництво і реєстрація авто, які не відповідають екологічним стандартам Євро. 2018 року планувалося впровадження відповідних стандартів. Проте ініціативу відклали аж до 2025 року, тоді як країни ЄС ще в 2015-му ввели ці норми в дію. Західна Європа, Сполучені Штати доволі активно переходить і приймаються навіть певні законодавчі ініціативи по просуванню, по обмеженню використання взагалі пального, викопного пального і автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Тобто така тенденція є, вона не настільки помітна ще в Україні. У світі шаленими темпами росте попит на електрокари, а уряд США взагалі з 2035 року планує випускати лише електроавтомобілі. І все більше людей у світі, розуміючи шкоду від авто, відмовляються від них. Відтак у Копенгагені половина жителів щодня їздять на роботу на велосипедах, а у Нідерландах, Великій Британії та Бельгії працівникам за це ще й доплачують. А у Мілані заохочують тих, хто залишає машину на парковці у передмісті і пересувається пішки або на громадському транспорті. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Сучасні технології задля безпеки. У Дніпрі продовжують оновлювати дорожню розмітку, застосовуючи новітні розробки. Наразі у місті використовують технологію холодного пластику. Зокрема, дорожні бригади зробили розмітку на перехресті вулиць Половецької та Січеславської набережної. Фахівці кажуть, завдяки технології холодного пластику її буде краще видно. Крім того, вона довговічніша. Загалом, з початку року ремонтники відновили позначки на пішохідних переходах площею 4000 квадратних метрів та нанесли 43 кілометри сучасної дорожньої розмітки. Існує технологія нанесення дорожньої розмітки за допомогою пластика, а також за допомогою фарби. Відрізняються вони тим, що пластик більш структурний, і, ну, скажімо так, простими словами, випуклий на дорозі, і більш тривалий до зносу. Тобто на пластик є гарантійний термін його зношування – це близько 3 років, а на фарбу – це всього лише 5 років. Справді зараз у нас є дуже суттєве недофінансування, тобто у нас заплановано було набагато більше по цих роботах, окрім встановлення дорожньої розмітки та пішохідних переходів, що напряму на дорожню безпеку впливає. Ще й були капітальні ремонти світлофорних об'єктів та побудова нових світлофорних об'єктів. І якщо дорожні розмітки ми поки що можемо наносити, то, на жаль, світлофорні об'єкти в цьому році залишаться без ремонтів та нові світлофорні об'єкти не будуть встановлені. Це заборонено напряму постановою 590, тобто кошти на це виділені не зможуть бути. Щодня у Дніпрі працює 8 бригад комунальників. Вони лагодять зливну каналізацію та дощоприймачі. Зокрема, на вулиці Деземівській, де ще на початку літа чистили проблемний колектор, нещодавно зробили профілактику трубопроводів. Це, кажуть фахівці, допоможе уникнути підтоплень проїзної частини та трамвайних колій під час осінніх дощів. Ділимо профілактику, промиваємо канал. Отхода води. Просто ми недавно його робили, зараз зробимо профілактику. Добивайся, щоб в лужі не стояли, щоб вода уходила свободно, без проблем. Щоб город, ні мусора, нічого не залишилося. Проблеми дощової каналізації у Дніпрі завжди були проблемами інфраструктурними нашого міста. Це історична проблема, яка склалася десятиріччями. Якщо ви пам'ятаєте, то ми працювали над цією проблемою всі останні роки. Але зараз працюють 8 бригад, які роблять все, що можуть робити зараз в умовах військового стану. Доки наші захисники боронять Україну на передовій, в тилу їм допомагає Ковальський фронт. Дніпровські майстри по металу на чолі з ковалем талісманом весь свій час кують задля перемоги. Роблять все – від ременів з патріотичними написами до пічок, аби хлопцям в холоди було тепло. А ще просто зараз ковалі закінчують серце героям Азову. Продовжить моя колега Ольга Величко. Виточують металеві пелюстки. У кузні коваля талісмана завершують останні роботи над серцем героям Азову. 1,5 метри у висоту та вага понад 100 кілограмів. Металеву фігуру виготовили, аби вшанувати незламних оборонців Маріуполя. Воно буде стояти на землі, до нього може підійти як доросла людина, так і дитина. І розмістити або верхню, або нижню частину отаку лампадку з зажженою свічечкою. Металеве серце поїде до столиці. Створити його запропонували матері, жінки та діти загиблих військових. Дизайн розробив сам коваль-талісман. Каже, фігура поділена нібито навпіл. Ліворуч вшановуватимуть полеглих оборонців України. Праворуч металеві пелюстки квітів нагадуватимуть про всіх, хто зараз на передовій. Кожна людина, яка буде дивитися, вона повинна бути так прокинутися і відчути це все на собі. Чому? Тому що це треба пам'ятати, всі ці звірства, всі події, вони не повинні забутися. Коваль-талісман каже, з першого дня війни весь свій час віддають на виконання запитів з фронту. Так, лише із самого пластику та звичайної водопровідної труби зробили понад 300 перископів для розвідки. Це така смотрова труба, якою можна подивитися з окопу, не висовуючи голову.
для того, щоб тобі не прилетіло. Він багато грошей не стоїть, робиться швидко, і це допомагає зберегти життя. Аби військових гріла думка про щось особливо значуще, ковалі виточують ремні з найголовнішими словами. А ще – ножі. Талісман каже, це їх унікальна розробка. Зараз майже все є на озброєнні. Ну, все є. В інтернеті магазині можна купити, ну, майже все. І треба було просто зробити продукт, який просто хотілося б, ну, по-перше, нормально різав. Перевіряли на канаті, 80 різав робили. Я думаю, що 150 він ще піде. Щоб різав, як, ну, і для сала, і для помідорки, і не тільки. Такі пам'ятні сувеніри ковалі роблять нашим захисникам на згадку, що в тилу про них пам'ятають і чекають додому. Талісман розповідає, на початку російського вторгнення спершу вони почали зварювати пічки, адже у лютому-березні ще були морози. Одна така і обігріти може, і їжу на ній бійці можуть зварити. Цього розміру достатньо, щоб приготувати їжу там на 10, 20, 30 людей. Тобто в чому прикол її? Це ракетна піч. Йде згоряння матеріалу з газами, тобто майже без диму. Сюди закидаються дрова досить великих розмірів, це не маленька щепочниця. Є підставка, вона має вагу, ну, невелику, з доброго металу, тобто може працювати днем і ночі. Волонтери кажуть, спочатку війни з кузні майже не виходять, бо наші захисники увесь час чогось потребують. Але вони впевнені, саме так, разом ми переможемо ворога. Вони всі час розуміють, що в єдинстві сила. Тільки разом ми переможемо. Ольга Величко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Борис Джонсон повертається. Правда, поки лише на стіну будинку у Кривому Розі. Патріотичний мурал – робота молодої місцевої художниці Анастасії Щербак, а ініціатори проєкту – культурно-освітня мережа. Головна ідея стінопису – не забувати про дружні стосунки та ту військову і гуманітарну допомогу, яку надає Україні Об'єднане Королівство, наголошують автори. Нагадуємо, мурал з англійським політиком, екс-прем'єром Великобританії на тлі українського прапора за фарбували через кілька днів після його створення. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.